Слухайте, народ, на годиннику час. І знов дідова коса у праці. Повинна откосить такую стежку от плота. Ось така кількість трави зараз. Ну і буду робити. Потім покажу виник. Ну що, минула година. Дідова коса працює вельми добре. Гляньте, яка пригожа смуга отрималася. Свіжий. Яка приємна. Пахне трави. О! І бачите, каля плота зараз ось така пригожость. А наприкінці огорода, знаєте, виглядає як на ліпших полях футбольних у Європі, мені здається. Не відаєте, буде бачно вам, але на руце з'явився ось тут такий маленький мозолик. Але це приємний мозолик після такої приємної праці.